Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. І переходимо до першої задачі. Є у нас коло змінного струму з напругою 220 вольт. Яка це напруга мається на увазі? Як ви думаєте, діюча чи максимальна? Діюча. Діюча. І ще одну формулу пригадаємо з минулого уроку. Що діюча напруга? Яка або УД позначається, або просто У велике. Дорівнює максимальна напруга на корінь з двох. Максимальна напруга ділена на корінь з двох. Максимальна, це ж дивіться, якщо у нас змінний струм, ось так напруга міняється, то максимальна – це ось це значення у піку напруги. От якщо ми графік побудуємо, то через пік походить. А діюча, вона нижче. Якщо діюча у нас 220, то максимальна буде 308. Тобто, якщо в розетці у нас яка напруга діюча 220, чи максимальна? Діюча. О, це всі прилади, які працюють від напруги змінного струму 220 вольт, там деталі повинні бути розраховані не на 220 вольт, а мінімум на скільки? На 308. Зрозуміло? А враховуючи, що у нас у мережі скакає напруга до 240, то ще більше, ніж на 308. Ясно? Так, і переходимо до розв'язування задачі. Отже, в колі змінного струму з напругою 220 вольт від частотою 50 Гц вимкнено конденсатор ємністю 15 мікрофарад. Визначте амплітудне значення сили струму. Давайте подивимось. Ну, амплітудне значення напруги ми можемо визначити? Є діюче значення напруги. Можемо ми амплітудне, максимальне знайти? Можемо от за цією формулою. У максимальне дорівнює у діюче помножено на корінь з двох, так? Але нас питається, амплітудне значення сили струму, а не напруги. Ну, напруги там ми знайдемо, а як сили струму знайти? Це і максимально. Так, і максимально. Так, а немає діючого? Немає діючого. А яка напруга є? Що ще в нас є, що ми не використали? Частота і електроємність. Значить, можна що знайти? Опір. Ємністний опір. А тоді ми знаємо закон Ома. Що за законом говориться? Що? Сила струму – це напруга поділена на опір. Зрозуміла ідея? Тобто, спочатку ми шукаємо… Так, давайте запишемо скорочено. Записуємо скорочену умову. Стану. Дану. Напруга діюча 220 вольт. Далі частота. Давайте домовимося, що діючу напругу ми просто будемо позначати без букви Т. Ми зазвичай так і роблять усі. Зрозуміло? Поля. Там очнійся. То ти там от сонечка так під партою заховався. Клас. То нам без тебе сумно. Так, що ще дано? Електроємність. Електроємність, здається, 15 мікрофарад, так? 15 мікрофарад. Переводимо фаради. Наскільки множимо? У мінус? Мікро, не мілі. Мікро – це 10 у мінус? Шостому. Третьому – це мілі. На 10 у мінус 6 фарад. І знайти максимальне значення сили струму. Так. Ну, зрозуміло, що якби в нас було діюче значення, то ми максимальне могли б як знайти? І діюче на конструкцію. На корінь з двох, да. Ну, а
Але треба діючу знайти. Як знайти діючу силу струму через діючу напругу? Закон Ома. У колі в нас тільки який опір? Тільки конденсатор, тільки реактивний або ємність, так? Активного опору нема. Тобто в нашому колі, ось дивіться, є тільки конденсатор. Ось джерело змінного струму і підключено тільки конденсатор. Отже, наш закон Ома буде, як діюче значення напруги, поділено на опір. А який в нас опір? Ємнісний, не максимальний. Що значить максимальний? Максимальний може бути напруга, і сюди струму опір у нас не міняється. В окремі моменти часу видає 308. В інші моменти часу видає менше. Але по тепловій потужності виходить так, ніби постійний струм із напругою 220 вольт. Через те і оцю зміну напругу, яка по своїй тепловій потужності така, як і для постійного струму, от відповідно назвали діючим значенням. А що це називали XC? Так, XC. Так, XC, ємнісний опір, C формула в нас. Одиниця поділена на циклічну частоту і помножена на електроємність. Циклічна частота у нас обчислюється як 2π на звичайну частоту. 2π на ню. Тепер підставимо все в одну формулу і знайдемо результат. Отже, наша формула і максимальне дорівнює і помножено на корінь з 2. Давайте корінь з 2 спереду поставлю. Тепер помножено на і. А і це в нас у діюче поділити на xc. У діюче поділити на xc. Xc це в нас ось 1 поділено на омега c, але замість омега я 2π ню підставляю. 2π ню c. І робимо звичайний нормальний дріб зараз, робимо з цього виразу. Так, це корінь з 2 у нас. Залишимо його спереду. Ні, перенесемо в чисельник. В чисельнику буде корінь з 2. Далі, у буде в чисельнику, воно вже не під коренем, зверніть увагу. Далі, в знаменнику буде дріб. Отже, щоб його перенести в чисельник, то є, ми можемо на обернення. І в нас, дивіться, 2π, 2π, ню, це піде в чисельник, а в знаменнику залишиться одиниця. А тепер ми всі константи винесемо наперед, як зазвичай робиться. Значить, константа 2π корінь з 2, 2π на корінь з 2, або 2 корінь з 2π можна було написати. Ну, все одно це все константи. І множимо на нього це все. Оце така і у, да, і у. Оце така в нас повинна бути у діюча ж у нас. Оце така в нас повинна робоча формула бути. Ну, це в нас одиниця сі, якщо ми посчитаємо, у нас повинна вийти приблизно 1,47 ампер. Не будемо витрачати часу на щитання, тут доволі простий вираз для щитання. Так, і переходимо до наступної задачі. Дописали? Так, наступна задача. Ділянка кола змінного струму з частотою 75 Гц містить потужку індуктивності 0,25 Гн. Яке максимальне значення напруги на кінцях потужки, якщо амплітудне значення сили струму в її обмотці 2 А? Ну, от подивіться, чим ця задача відрізняється від другої. Там конденсатор, а тут? Там вольт, там ні, там і там була напруга сила струму. Так,
Одне відоме, друге питається. А тут катушка, там конденсатор, тут катушка. Омега L. Або XL, так. Тут трошки інша формула для реактивного опору використовується. А в принципі ця задача на повністю аналогічна. Так. Може хто хоче піти на дошку, щоб які є. Софія, будь ласка. Нарізую. Так, я мову тобі скорочено продиктую, це все дано. Так, частота, звичайна частота, 75 Гц. Індуктивність L велике, 0,25 гельмі. Максимальна 25 сотих гельмі. Максимальна сила струму I, M, 2 ампери. І знайти максимальну напругу. О, максимальну M. І M. L. L велике. Індуктивність. Ось. Так, і ця задача навіть трошки проще буде в плані того, що тут немає діючих значень. Тут усі значення у нас максимальні. Тобто корінь знову нас взагалі фігурувати не буде. Значить, перше, що ми вважаємо? У максимальній це ми в кінці повинні знайти. Давай запишемо для нього формулу. Формула це у нас буде який закон? Ома. А в нас діюче десь є, питається. У нас діюче не згадується в умові взагалі. У нас діюче в умові не згадується. Ми працюємо так само тільки з максимальним. Наче корінь з двох нам не треба. І у максимальному ми знайдемо за законом Ома. У максимальному це що? Це I на опір. Сила струму на опір помножити. Сила струму максимальна помножити на який опір тільки? Ото XL. XL. Є індуктивний опір. Індуктивний опір XL. Сила струму у нас є. XL шукаємо, записуємо формулу для XL. Точно так. Це у нас 2 гельмі. Частота це на L. На L. І представляємо все одну формулу. Максимальне дарівня. Буква М. Подивіться, все так? Все так, сідай. Рахувати не будемо. Теж розрахунки досить прості, числа теж будуть прості. Зверніть увагу на... Ну, це не є помилка, просто зазвичай у формулах константи виносять наперед. Але це не абсолютно не страшно. Зрозуміло? Тобто правильніше було б записати 2 пі помножити на і максимальне, на ню, на ю. Але це зовсім не страшно. Так, відповідь цієї задачі буде приблизно 235,5 вольт. Якщо порахувати. Так, ця задача навіть трошки простіша була, за рахунок того, що в нас не було діючих значень, ми повністю працювали з максимальними. Тобто без корення знову вийшлися. Зрозуміло, запитання є. Денис, запитання є. Записано в тебе, ти якийсь сумний сидиш. Хорошо, переходимо до наступної задачі. Так, діючі значення. Напруги сили струму в катушці індуктивності відповідно 127 вольт і 0,5 ампер. Визначте індуктивність катушки, якщо частота змінного струму становить 50 Гц. Так, дивіться. У нас є діючі значення. І У. Ну, можна букву Д, можна написати букву Д. Якщо просто У або просто І, то ми розуміємо і так, що у колі зміна струму це значення, які діючі. Ну, у вас у підручнику буква Д, там, здається, написана.
Але я говорю так, як на практиці використовується, на практиці буква D не ставиться. Просто вольтметри завжди діючу напругу показують, амперметри завжди діючу силу струму показують. А пікову можна виміряти або максимально. Можна виміряти за допомогою спеціального приладу, який називається осцилограф. Він може поміряти її. Але на практиці пікову треба просто враховувати, коли ми працюємо із, ми створюємо якийсь прилад, то щоб його деталі, з яких ми виготовили, не тільки діюче значення напруги витримувало, а й яке значення напруги максимально витримувало. Це треба обов'язково враховувати. І так робиться. Так, отже, зверніть увагу на задачу. Нас дано, по-перше, сила струму і напруга. Що ми можемо знайти? Оце отвір. Так, отвір, знов який отвір? Індуктивний, так. І коли ми знайдемо індуктивний опір, у нас ще є частота. Ми можемо індуктивність знайти? Можемо. Хто бажає ці задачі цю біля дошки зробити? Будь ласка. Значить, записують, покажу там умову, записують, я тоді подивимо. Дано напруга, діюче значення, просто УДА 127 вольт. І сила струму також діюче значення. Ну, 5 ампер. Так. І частота, звичайна частота 50 Гц. І звичайна частота 50 Гц. Коло у нас з індуктивністю, тобто оцих частин нема, просто ось ця індуктивність. Так, і ми шукаємо індуктивність, тільки катушка входить, я сказав, індуктивність. Коло тільки з катушкою. Ну, взагалі слово індуктивність – це не тільки фізична величина, так ще називають і катушки індуктивністю інколи у розмові. Все правильно, тільки ти не R пишеш, а що? XL. У нас маємо справу з індуктивністю. XL. Так. XL. Тепер буду Можна було цю другу формулу написати, то раз ти вже написав, то давай. Тепер окремо запиши формулу до XL. І зробимо підстановку. Давай, трошки. Да, і тепер можна для омеги написати формулу. Циклічна частота, дорівнює. Так. Через звичайну частоту, як її знайти? 2 пі. 2 пі ню. О, а тепер усі ці формули, оці, підставимо сюди, тобто оцю підставимо сюди, і що вийде, підставимо сюди. Ага. Секундочку, я сховаю цю пам'ять. Так, саме так. І звідси що шукаємо? Е. Одну секунду. Неправильно зразу? Так, все так, тільки зараз ще дрібно треба виберити, ну я ж кинушу. Так, виходить. І, а це ми перевертаємо, чи тут буде? Ну, насправді ми не перевертаємо, а домножуємо до знаменника, ну ти зробив правильно. Так, і того напруга ділимо на 2, пі, ню, і. Так. І якщо ми підставимо, так, напиши, приблизно на цілих 80 Генрі буде. На цілих 80 Генрі, коли ми підставимо. Ген, це сідає. Числа тут досить прості. 127 ділим на 0,5,2 буде одиниця, далі ню 50,
Ну, 2 дні, в общем, 314 на 0,5 на 314 і 158. І 127 поділити на 158 буде 0,8. Так, запитання по цій задачі. Наступна задача, дописали. Оце вже складніше, коло цей крила. У цьому колі у нас є і конденсатор, який має електроємність, і активний опер, і катушка індуктивності. Тобто всі три елемента у колі змінного струму. Тобто ми повинні тут будемо використовувати мабуть формулу для загального опору цієї задачі, скоріше за все. Так, у нас відомо характеристики котушки, індуктивність 0,51 гендрі, конденсатора, електроємність 2 мікрогендрі, і активний опір резистора 100 Ом. Далі, знайти напругу на конденсаторі, якщо ділянка увімкнена у мережу з напругою 220 В частотою 50 Гц. Так, знайти напругу на конденсаторі. Загальна напруга в нас 220 вольт. От якби в нас було, зверніть увагу, якби в нас було коло постійного струму, то загальна напруга була сумом усіх напруг. А з колом змінного струму це зовсім не так. Це зовсім не так. Напруги на конденсаторі і на катушці індуктивності, вони не додаються, вони віднімаються. І це ми бачимо по цій формулі повного опору. Тобто ми не можемо просто всі напруги так додати, вийде 220 вольт, не можна їх додавати. Так, і для розв'язку цієї задачі ми теж скористаємося, мабуть, законом Ома. Запишемо в скорочену мову задачі дану індуктивність потужки нашої на 51 генрі. Електроємність конденсатора 2 мікрофарада. Переводимо у фаради. Наскільки множимо? Мікро. Ну, не зміни путаєте. Мінус шостому на 10 мінус шостому. Мікро – це мінус шостий. Мілі – мінус третій. Так, фарад. Далі. Оперативний 100 Ом. Це одиниці сі, перетворювати ніщо не будемо, тільки коли пишете Ом, робіть пробіл між 100 і Ом, бо 1000 метрів виходить, якщо плотно написати. Так, а опір в системі сі міряється не у метрах. Так, далі, напруга діюче значення 220 вольт. 220 вольт. Частота 50 Гц. 50 Гц. Так. І почекайте. І все іначе. І все. Знайти напругу на конденсаторі. Як знайти напругу на ділянці кола? Законом для ділянки кола. Він із змінного струму теж стосується. Як знайти напругу на ділянці кола? R на I. R помножити на I. Коли говоримо на, ми завжди риска дробу ми не уявляємося. Коли ми щось говоримо, так, метри на секунду, то це ми що їх робимо, ділимо. А коли ми множити насправді хочемо, то використовуйте не на, а просто говоріть як. R, I. Ясно? Або вже, якщо хочете сильно наказати, то кажіть R помножити на I. Буде вам на, але додатково надо слово помножити сказати. Так, тому напруга на ділянці кола, це в нас що буде? R помножити на I. R помножити на I. R як I, якщо ми маємо справу з конденсатором? Ємністий XC помножено на загальну силу струму.
На загальну силу струму. Так. Як же нам знайти, ну, і все, я думаю, ми вже навчилися легко шукати, так, вже набагато не робили. Я шукаю не все. Один на омега – це, так. А омега – це 2 пі ню. Тобто я поряд напишу через ню. І все знайдемо. Силу струму залишилось знайти. Сила струму ми будемо шукати через закономерля повного кола. Ну, скажімо так, не зовсім правильно для повного кола, але з урахуванням повного опору. Через закономерль, який має розглядатимемо ділянку, де в нас буде і активний опір, і ємісний опір, і індуктивний опір. Тому силу струму ми будемо те за законом Ома шукати, але напругу оцю, що задана на всій ділянці повністю, поділимо на загальний опір всієї ділянки змінному струму. Z – це загальний опір. І цей загальний опір шукається за якою формулою? Так, Z дорівнює корінь квадратний, активний опір до квадрату плюс різниця індуктивного і ємнісного XL і XC в квадраті. От за такою формулою знайдемо Z. Так, і зрозуміло, нам не вистачає у нас чого тут для цієї формули? XL. XL ми теж вже розв'язували задачі. XL, ми шукаємо, давайте я минуючий аналог цієї формули запишу. 2π ню L. 2π ню L. Все, ми отримали, ось наша перша формула. Зараз я іншим кольором їх попідписую. Оце наша перша формула. Оце наша друга формула. Оце наша третя формула. Четверта формула і п'ята формула. Тепер їх треба підставити всі в першу формулу. Що будемо підставляти першу? Дивіться, я у формулу 4 підставлю замість XL із формули 5 і замість XL із формули 2. Далі, Z ми знайдемо. Потім те, що вийде, я підставлю Z у формулу 3, так? І отримане значення I я підставлю у формулу 1. Куди ж підставлю ось оце значення? Не оце значення із формули 2. І що в нас вийде після такої підстановки? Так, отже, запишемо Z спочатку. Не будемо ще числа підставляти. Так, замість XL підставляємо 2π ню L мінус одиниця на 2π ню c і до квадрату. Щось скоротить, винести за дужки, тут нічого не вийде. Зверніть увагу. Тому що там є і чисельник у 2π, а там знаменник у 2π. Можна як? Можна ліву і праву частину домножити на 2π ню c, і тоді ми позбавимося від знаменника. І можливо далі вираз трошки буде простіше. Так, тепер отримане z, я підставляю оцю формулу 3 для i. І дорівнює u ділимо на оце z. Корінь r квадрат плюс. Ну, щось будемо в дужках робити, чи залишимо без змін?
Давайте без змін. Ну тут можна на 2 пінюцеїві відрави дрібно множити, трошки простіше стане. Ну, простіше це так, знаменник знищене. Але простіше воно не чисельник зато поскладниться, так? Так, отже, дивіться. 2 пі ню л мінус 1 на 2 пі ню цей. І до квадрата не забулося. І тепер оце наше і. Що ми отримали? Підставу, формулу, ось оцю xe дорівнює, у це дорівнює xe помножити на i. У це дорівнює xe, замість xe ми підставляємо 1 на 2 пі ню це, а замість i підставляємо все оце. Давайте я продовжу дріб, замість одиниці я тепер напишу оце u. А тут домножу на відповідно цей дріб g квадрат плюс дужка 2 пі ню c. Поклади телефон, Владислав. L, правильно. 2 пі ню l мінус 1 на 2 пі ню c. І до квадрату. Все, ми отримали остаточну формулу. Ну, спрощувати її це. Ми на спрощування більше часу потратимо, ніж якщо просто підставимо туди числа і порахуємо. Тому краще не спрощувати, краще так залишити, як є. І якщо ми підставимо все цю формулу. Давайте перевіримо. Давайте. Так, справа в тому, у нас 4 хвилини залишилось, можемо не встигнути. Правда, все одно ми задачі тієї не встигнемо, що сталося у нас зробити. Тому давайте підставимо. Хороша ідея, хто бажає? 220 вольт. Зверху скільки в нас? 220 вольт. Будь ласка, ручки тут бери. Я тобі називатиму величини, щоб ти не гордав у мору. Так. Пиши 2 пі. Що? Просто дай, ти що? Ти нам пишеш ручки? Ну, любим, ти кажеш, не пасти, не писати же. 3,14 на 50 Гц. 50 Гц. Трошки дрібніше, бо в нас багато чого не вліється. Так. Давай отак. Але формули не вліється, чекай. Так. Це там щось. Це 2 на 10 у мінус 6 фарад. На 10 у мінус 6 фарад. Множим на корінь. R у нас 100 Ом. Сто в квадраті і Ом в квадраті. Так, давайте або одиницю взагалі не писати, або писати коло кожного будемо. І Ом в квадраті теж. Ом в квадраті теж, бо теж до квадрата. Далі. Що, все пішли, правильно все. Чи писати 3,14? А, 3,14, пиши 3,14. Ну, тут можна і так, 3,14. Частота яка у нас? 50 Гц. Герц. Так. L у нас 0,51 Генрі. Давай, витри оцю дійміну. Де далі вдало будемо. Класно, просто так. Все, ручку. Що там? Мінус. Ну, так, який от. Мінус, бачиш? Ти не написав ще L. Я 0,51 Гн. Я просто назвав, думав, ти вже написав. 0,51 Гн. 0,51 Гн. Гн. Так, витрив цю паличку. Далі. Мінус риска дрову, зверху 1, знизу 2 пі ню, цей, 2 пі
319. Віталій, що случилось? Чи ви вже посчитали? 50 Гц. І ємність у нас 2 на 10 мінус 6 степені фарад. 2 мегапаскалів. 2 на 10 мінус 6 фарад. Продовж різку дроби, продовж різку кореня, продовж різку дроби. І дошки закриє. І після дошки що? Ні, стоп! Де ти дужку закриваєш? Все. Дужка, ось, диви, формула в тебе. Ось, закрий дужку і піднести до квадрату. Закрий дужку і піднести до квадрату.